Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Всесвітній день української вишиванки – свято, яке відзначають у третій четвер травня кожного року. І він, це свято покликане зберегти традиції славетного українського народу. Тож усе про вишиванку знає гостя, яка прийшла вже до нашої студії. Це Катерина Грищенко, кандидатка історичних наук, старша наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Пані Катерино, добрий день. Я знаю, що ви досліджували історію вишиванки, взагалі це свято, з чим що пов'язане. І тому сьогодні ми зможемо більш детально про все поговорити. Так? І спочатку скажіть, будь ласка, чому так поширилось це свято і чому його почали святкувати, з чим це пов'язано? Вітаю вас. Перш за все, хочу сказати, що я займалася історією України, перш за все, і тут варто відзначити, що неможливо займатися історією України і так чи інакше не звернути свою увагу саме на вишиванку, як значною мірою, безумовно, символ всього цього складного процесу. Власне, саме свято, якщо казати про нього, досить молоде, його почали святкувати, точніше, запропонували і одразу почали святкувати, бо нам, українцям, багато для свята, як ви розумієте, не потрібно. Підхопили так, ініціативу. На легкій хвилі, саме так, у 2006 році студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк, якщо я не помиляюся, запропонувала відзначати от такий день. І доля цього свята, вона дуже стрімка і дуже показова. Адже спочатку воно було значною мірою бюрократизовано. Тобто влада сприйняла, ну спочатку Чернівців, згодом і держави, сприйняла його як такий досить зручний спосіб віддати обов'язкову данину українській історії в державі України, ну і далі там займатися своїми справами. І з широкого розповсюдження одразу це свято не мав. Однак, якщо ми порахуємо, вийде, що з 2006 року, це скільки, 16 років, як ми святкуємо це свято. І за цей короткий проміжок часу в історії України сталися такі події, які просто зовсім інакше змусили подивитися на це свято, і на вишиванку, і на нашу історію. І врешті-решт вони, ці події сумні, на жаль, вони сприяли тому, сприяли виникненню щирого інтересу до свого минулого, потреби якогось такого відчутного зв'язку з пращурами і необхідності ідентифікувати себе, чітко ідентифікувати, саме як українців, як громадян держави України. І тут одяг, будь-який одяг, а ще й такий яскравий, як наша вишиванка, дуже стає в нагоді. З тих пір, мабуть, цей день став не просто одним днем, коли ми носимо вишиванку, а просто ще зайвим приводом згадати про те, що ми є українці і ми шикарні. Так, ну, пані Катерино, справді така чудова відповідь. А взагалі, як з'явилася вишиванка в житті українців? Чи вона була одразу? Чи одразу почали вишивати ті сорочки, які були спідніми? Чи, можливо, вони були не дуже і спідніми, а в якийсь проміжок часу носилися? Тобто, от як це з'явилося? Вони носилися в якийсь проміжок одягу. А, проміжок одягу, ну так, але, можливо, навесні там, чи влітку, коли теплішало. Весь час. Як до того, що справді це, перш за все, спідня білизна. Але якщо подивитися на способи прикрашання її, то ми побачимо досить прості елементи. Це основна частина стану вишиванки. І є дуже багато прикрашені частини, як то рукава, комір, наприклад. Наприклад, ну, ось тут та, що ось ми бачимо, дуже вишита гарно ось ця вишиванка. Рукава, ми бачимо, що тут зверху і аж до самого низу є вишивка. Тобто, виходить, що спідничка була тут, а рукав треба було показати, якщо вже він вишитий. Та, саме так, перш за все так, але зверху була ще як мінімум керсетка, це така жульотка, називаємо її так, щоб всі зрозуміли. І тому груди також не надто прикрашені у цих зразках, у цьому зразку, тому що він є більш давнім, він відноситься до початку ХХ століття. А та, що біля вас, це десь 20-30 роки, коли українська така народна мода, вона вже дуже тісно переплітається з модою міською. І тут також можна простежувати нюанси, наприклад, про розмір манжета.
Ось це він. Манжети, угу. Так. Бачите, на старіший він дуже маленький, тут угу. він став значно більший. А у нас ще одна лежить на столі. Вона є такою алюзією на традиційну вишивку і вишиванку Чернігівського регіону. Угу. І там манжету нема зовсім, бо традиційною ознакою тих сорочок була власне відсутність манжету. Так, а без тут манжетів. Вже у нас ну, це ми просто побачимо зараз ближче ось таку вишиваночку. Вона зроблена з такої ніжної тканини. Тут це можна помітити, що льняна, вона взагалі дуже носиться добре. І ось тут той манжетик, він такий колоритесенький, малесенький зовсім. Так. Тобто так вона зовсім як спідня виглядає, але дуже гарна. Не знаю, з чим це пов'язано, ну, вона справді вишита дуже тендітно, ніжно, білим кольором. Білим по білому. Це називається спеціальний такий підхід, знову ж таки, традиційний саме для Чернігівщини. Проте і на наших теренах така техніка отримала широке розповсюдження. І штука тут в тому, що через, ну, здавалося б, лаконічне оформлення, так, угу. В плані колористики. Майстрині використовували декілька варіантів швів. Тобто тут в даному випадку лічильна гладь та мережка. Там є угу. де дірочки, мережка, мережка. Ось ми бачимо, як тільки тонко вона виконана, ось ця мережка на рукаві. Якщо видно, звичайно, через камеру, тому що білий по білому погано читається. Але наживо це виглядає просто неймовірно. Такі сорочки, знаєте, справді сорочки українські, вони завжди прикрашались, завжди виглядали надзвичайно гарно. І це ж треба було зробити все, так? Треба було дівчині усі вечори присвятити вишиванню. Виходить так. Ну, а як же ж? А хто ж, як не вона? Вона. Саме так. І для чоловіків вишивала? Безумовно, для всіх вишивала, бо вона майстриня з великої літери, а ще мама, дружина і господиня, там стільки завдань. Потрібно сказати такий момент, що, якщо повернутися до вашого попереднього питання, про те, скільки ж з нами... Так, ще один важливий момент. Ми угу. зараз святкуємо День вишиванки. Так. Вишиванка – це сучасний одяг. Ось на вас вишиванка і це вишиванка, а ось це вишиті сорочки. З приводу історичної справедливості нам варто їх правильно називати, оце вишиті сорочки. Угу. Вишити так чи інакше можна будь-який елемент одягу. Проте вишиті сорочки стали саме прямим пращуром сучасної вишиванки. Вона з українцями протягом всієї української історії. Так чи інакше, вишиванці не може бути більше 11 тисяч років, хай вас це не засмучує, бо вважається, що перший ткацький верстат, який дозволяє виготовити полотно для сорочки, так, він з'являється в період пізнього палеоліту, а це, власне, приблизно 11 тисяч років тому. З тих пір вже можна щось робити таке пристойне з одягу. Українці почали першими це робити? Чи історія? Ну, на той момент важко про це сказати, бо ще національного поділу як такого просто не відбувається. Ну, тобто це так, ті території українці, безумовно, стали тими народами, хто наслідував найвищі якості усіх процесів механіки, безумовно. Якщо казати про Київську Русь, наприклад, то там вже широко відомі різні види і різні крої вишиванок, і різні варіанти сорочок, так чи інакше. І чоловічих, і жіночих, і дитячих. Власне, саме так, ідея про те, що саме господиня, жінка повинна була підготувати для себе, для своєї сім'ї просто все необхідне для життя, вона є не новою. Вважається, що в українських традиційних сім'ях дівчинку вчили ледве не з 2-3 рочків вчити тримати голку і вже починати щось робити по дому. Тому що часу насправді було не так багато. Незважаючи на те, що часом розповідають страшилки про те, що в шлюб, наприклад, можна було вступати, там, у 12 років забирали дівчат, наприклад, чи ще щось. Насправді, навіть в традиційних суспільствах, як то давньоукраїнських, такі моменти були вкрай рідкими і вважалися якоюсь девіацією навіть в ті часи. Угу. Десь 15-16. 16, угу. Так, от 18. Років, це саме той час, коли дівчину могли брати заміж. І до того часу в неї вже повинна була бути скриня,
в якій на перший час мало бути все необхідне для того, щоб жити їй, чоловіку, ну і відповідно малечі, яка мала з'явитися там, дай Бог, у найближчий час. Тобто якусь кількість вишиванок, розміру якого невідомо, але вона вишивала, так? І ну, в цю не лише вишиванок, ви ж розумієте, що рушники, різноманітна тканина для оздоблення будівлі. Тобто там роботи було чимало і без вишиванок. Проте вишиванка, вона у нас і зараз одяг – це такий момент репрезентаційний, репрезентації себе. Нас зустрічають за одягом, ну а як там вже проводять, подивимося за 15 хвилин. Так? І тому і тоді це було дуже-дуже важливо. Як ви знаєте, українцям нам притаманно деяке намагання таке бути краще за сусідку. А як же? Тому найгарніша повинна бути. Ну, і чоловік, відповідно, повинен був бути таким же. Тож, потрібно було не лише самі вміти, а бути ще й дуже спостережливою з приводу там якихось нюансів, сюжетів. Моди, так, вона не дуже мобільна там на періоди 17-го, 18-го, 19-го століття. Але потрібно було щось вигадувати, щоб весь час залишатися актуальною, так би мовити. Тобто дівчата могли придумати ось ці, наприклад, мотиви, які є зараз на оцих вишиваночках. Вони мали геометричну форму і мали квіткову. Тобто дівчина могла сама придумати, чи був якийсь шаблон, за яким можна було вишивати сорочки чи вишиванки? Творчий підхід. Творчий підхід усьому. Насправді, якщо намагатися якось класифікувати вишиванки, вишиванки, так я кажу, щоб так спрощують. Сорочки. Вишиванки. Ну, це ж так, вже так сорочки. Ми з вами вже так, говорити, так побалакали про це. Мабуть, ідея скласти якусь унікальну класифікацію вишитих сорочок – це мета і бажання 100% дослідників, етнографів, хто займається цією темою. Насправді, вона майже... Ну, я не знаю, як її вирішити. Мабуть, це завдання для штучного інтелекту, просто який не буде мати жодних там преференцій, не буде віддавати жодних преференцій, він буде просто так. Тільки цією темою займатися. Порівняння, так? Так, ось вам класифікація. Бо загалом їх існує просто величезна кількість. Якщо казати про геометричний орнамент, він, безумовно, є найдавнішим, тому що він є дещо більш... легшим у відтворенні. Це стосується і вишивки, і художнього зображення малюнків, наприклад, у малюнках. І нам, у нас таке мислення, що ми, якщо бачимо коло або квадрат, або ще краще трикутник, то нам кажуть, що це безумовно має щось значити. Людина не може прийти, та ми на пісочку просто коло. Ні, це солярний знак, безумовно. Так, от, безумовно, це має щось значити. І зараз ми придумаємо, що це буде значити. Колись люди, безумовно, в орнаменти намагалися закласти якомога більше інформації. Якої інформації, безумовно, сорочка і вишивка – це оберіг. Це оберігає мене фізично і має оберігати духовно, енергетично, якщо хочете, на сучасній мові, так би мовити. Можна так сказати. Проте розгадати ці символи ми зараз вже не можемо. Ми можемо лише пропустити, що вони мали на увазі, коли от використовували саме такі орнаменти. Згодом вони змінюються квітковими орнаментами, квітковими і зооморфними орнаментами, а саме так. А з якогось часу поєднуються? Наприклад, те, на що звернули увагу ви, от сорочка поруч з вами, вона виконана дуже відомим швом, це хрестик, брокарівський хрестик, так, який просто в силу своєї форми фізичної, це квадрат, він буде досить геометричним, навіть у зображенні традиційного древа життя, наприклад, як оця квіточка в вазі, чи ще якось, яку ми бачимо на рукавах цієї. А це ж треба було навчитись так вишивати, саме хрестиком, тобто знати, як правильно розкласти ниточки і передати це усім. І ось таке розповсюдження вишивки, воно набуло такого широкого масштабу. Чи гладь, наприклад, так? Тобто є декілька видів, дуже багато, як саме вишивати. І жінки повторювали, і в різних регіонах, це ж така територія велика, українська, все одно, але саме такий підхід, він був однаковим. Це теж, мабуть, з чимось пов'язано. Він був досить неоднаковим. Швів для вишивки відомо більше 100. Ага, більше 100 швів. По всій території України. Вишиванка як тип одягу притаманна всім східнослов'янським народам.
У нас є унікальність, як то кажуть, локалізація наша. Вона в крої та в оздобленні. Оздоблення, а саме мотиви, які обираються господинями і майстринями для того, щоб прикрасити свою сорочку, вони зумовлюються традицією, вміннями. Вміння, на що ви зараз от наголошуєте, це, перш за все, контакт між поколіннями. Тобто, коли дівчинка спостерігає, що робить її бабуся, що робить її мати, і, безумовно, вчиться. Потім вона пригадує щось своє. Вона вносить свій творчий елемент в це. І так це трансформується, це так живе. Бо вишита сорочка – це як історичне джерело. Воно дуже живе. В них дуже відчувається пульсація життя і якихось ідей, якими українці жили протягом великого-великого часу. Червоний, чорний переважно, так? Але тут на цій чоловічій сорочці ми бачимо ще і сині кольори, жовті. Тобто тут вже видно, що кольори стають різноманітнішими. Які переважно були? От, чи відрізнялися одні регіони від інших за оздобленням самої вишивки? Ну, прийнято вважати, що так, але насправді чим зумовлена колористика, так би мовити? Тим, що є під рукою. Адже протягом довгого періоду часу сорочка в результаті – це все від самого початку, від того, що було посіяно, що зібрано, перетворено на полотно, перетворено на сорочку – це все справа рук конкретної господині. Тобто під нуль – це проєкт однієї людини або однієї сім'ї. Ну, чим змогла пофарбувати? Саме так. Вважалося, тут є така штука, що, наприклад, в фондах музею не зберіглося надто старих сорочок. Через те, що їх експлуатували дуже довго. Тобто, якщо там бабуся померла, проте в неї була шикарна сорочка, то носити її далі – це ну, зовсім не гріх. До того, що зробити це все дуже складно, тому й дуже економне ставлення до кожної речі, яка є в вашому господарстві. Тому сорочки перешивали досить багато разів. От на цій, наприклад, ви бачите, що вона складається з двох половин, вона як так ніби би мовити. Частинок, так? Так, так. І верхня, нижня частина, нижня називається підтика, вони різного часу. Бували справа в тому, що підтика, вона є майже у всіх старих сорочках, бо вони більш часто зношувались. І щоб не переробляти всю сорочку, можна було лише частину оновити, так би мовити. Якщо казати, знову ж таки, про кольори, пробачте, якщо я так стрибаю з теми на тему, то справді, що було під рукою, чим ми могли пофарбувати, це перш за все природні фарбники, так? То тим ми фарбували, з того ми і робили нитки, якими хотіли прикрасити ну, свою сорочку, наприклад. Зрозуміло, що чим ми надихаємося? Сорочку ми робимо красивою, а де ми розуміємо, що таке красиво? Це навколо себе у природі. Відповідно, намагалися відтворити якісь квіти, які були навколо нас. Проте оця сорочка, вона середина ХХ століття, вона чоловіча, вона є найновішою з тих, що є тут перед вами. І це вже синтетичні фарбники. Так, а якщо казати про найдавніші зразки вишивки загалом, які є у розпорядженні місцевих істориків, то найбільш популярними кольорами були червоний та синій. Синій фарбник, на відміну від інших, він якраз був імпортним. Фарбник називався індиго, від молюсків він походив, був дуже-дуже коштовним, і це такий великий подарунок на 8 березня дружині, можна подарувати індиго, вона була б в захваті. Ну, а бузина, наприклад, коли росла, не можна було нею фарбувати, чи вона недовго трималася на самій тканині? Питання закріплення фарби, безумовно, воно дуже-дуже важке, складне, і тут також цей момент майстерності кожної окремої господині, якогось знання, яке її бабця шепнула на вушку колись, коли вона була маленька. І насправді знання оцих нюансів – це колосальний резерв історичний, який у нас є, і дослідження якого потребує окремої уваги. І я сподіваюся, що зараз воно буде через високу потребу. Тому що нам це дійсно
потрібно і цікаво. Пані Катерино, ну наостанок хочеться почути від вас взагалі от те ставлення українців до вишиванки і от взагалі до того, що нас поєднує, що нас повинно як українців зараз надихнути от на взагалі на життя, на те, що ми маємо якусь силу. Ця вишиванка, вона несе такий, як код нації, кажуть, так, його треба зберігати і передавати з покоління в покоління. От як ви думаєте, що саме нам треба зберігати? Будь ласка. Ну, відверто кажучи, просто як історик, мені здається, що зводити все виключно до вишиванки – це неправильно. У нас є набагато більше. Так. В нас є набагато, не набагато більш цікаве, проте є цікаві сторінки нашої історії, які дійсно доводять про те, що ми не те, що найгірші, а складається враження, що часом українцям притаманно деякий комплекс меншовартості відносно інших. Від того і наше бажання бути першим у всьому, що ми винайшли колесо, там, машину якусь, ще щось. Ми багато чого зробили для цивілізації, це правда, і тут не потрібно додавати собі якихось зайвих вістів. Ми дуже вправні, вмілі, сміливі і розумні. Це просто потрібно знати і за це боротися. В нас все буде добре. Перемога буде за нами, бо по-іншому просто не може бути. Я вам дуже дякую, пані Катерино. Справді, ну оскільки ми говоримо сьогодні саме про вишиванку, вже такий день сьогодні, так то хочеться і справді показати ось ці зразки. І добре, що є в музеї. Ми знаємо, що є їх набагато більше. Хто цікавиться і кому було би варто зараз подивитися, то я думаю, що можна запросити до музею, до історичного музею в нашому місті і подивитися на усі зразки, які зараз присутні. Одразу після перемоги. Яку ми так, чекаємо. Звичайно, чекаємо на це. Ну, а вам дуже дякуємо за цю чудову історичний такий екскурс в ці вишиванки, в ці, в інші, і взагалі в ту історію, яка справді була на цих теренах, на теренах нашої української землі. Дякуємо вам, ну, а ми зустрінемось за декілька хвилин.